На тернопільському ринку ажіотаж. Чорниця подешевшала вдвічі. Величезна пропозиція, а ще більший попит серед покупців. Якщо минулого тижня чорниця коштувала 40 гривень за літр, то нині вона вже 20. Покупці купляють відрами. Це чи не вперше на нашому ринку, коли високий попит вплинув на зниження ціни. Якщо брати щодо фруктів стосується, то найбільше зараз користується попитом чорниця. Вона 22 гривні, 24, ну в основному 22. А якщо беремо до овочів, то це кабачки, огірки, помідори. На них відповідна ціна, значить, якщо кабачок зараз в районі 5 гривнів, помідора 9-12, огірок від 7-10, отака така ціна. Найдоступніший товар, ну, мабуть, оцей сезонний, який от кабачок, помідора, огірок, саме той, що йде спад ціни на нього. Ринкові ціни на інші овочі та фрукти таки зросли на кілька гривень у порівнянні з минулим роком. Проте вартість одних постійно піднімається, а інших спадає. Добре продаються огірки та помідори. Ціни на овочі та фрукти, як завжди, посезонні. Відтак цілком логічно, що зі збільшенням продукту у продажі вартість спадає. Черничку зараз тепер купують дуже часто. Вже трошки подешевіла, бо була дорожча, була по 40, по 38, а то вже 20 гривень літра. Огірки вже не беруть, бо тому що вже є домашні огірки, городні. Помідорка падає, але зараз перед святами піднялася. Персики, абрикоси впали в ціні. Абрикоси були по 40 гривень, зараз вже по 25, по 20 є. І залежить від абрикоски. Якщо гарна абрикоса стила, велика, то вона дорожча, а як така погана, навіть по 5 гривень вчора була абрикоска. Продавці прогнозують і подальший спад вартості на кавуни, дині, помідори та абрикоси. В той же час у магазинах ціна на овочі та фрукти вища на 15-20%, оскільки там товар переважно від постачальників із-за кордону.